Хочу повернутися до того, що ви сказали, Російська Федерація, країна-окупант і агресор, купила 300 дронів камікадзе в Іранської республіки. В Україні є свої українські дрони, масове їх виробництво, так? І взагалі, яку зброю ми зараз можемо виготовляти самі, щоб не чекати поставок закордонних, не просити, вимагати від міжнародних партнерів, а закривати самотужки свої потреби? В Україні працюють кілька складових щодо забезпечення потреб української армії. Звичайно, окрім переговорного треку на рівні української дипломатії та вищого військово-політичного керівництва з нашими західними партнерами працюють українські виробники, зокрема український оборонно-промисловий комплекс, який серед іншого виготовляє в тому числі і БПЛА, дрони ударні, дрони камікадзе. Щодо номенклатури, детальної інформації поки що немає, там є певні обмеження щодо грифів, але представники Укроборонпрому обіцяють, що найближчим часом почнуть активно застосовувати ударний дрон, який спроможний діяти на 8 до 1000 кілометрів. Крім того, активно працює український бізнес, в тому числі аматори, які вболівають за майбутнє України, і вони самотужки виготовляють різні типи БПЛА, і дрони камікадзе, і дрони розвідники, і ударні дрони. Так само ця комунікація відбувається на досить серйозному рівні, і чимало українських підрозділів мають змогу використовувати саме дрони різних типів для того, щоб наносити удари по ворожих частинах та підрозділах. Звичайно, що дуже важлива компонента, яку зараз почав реалізовувати активно український оборонно-промисловий комплекс, і на тому наголошував секретар РНБО пан Данілов, це випуск артилерійських та мінометних снарядів для потреб українського війська. Бо війна, яка нині триває між Росією та Україною, по праву називається війною артилерії. Тому що і російський окупант використовує шалену кількість артилерійських снарядів і відповідно українські сили оборони в рамках контрбатарейної боротьби, в рамках артилерійських дуелів використовують від 4 до 7 тисяч снарядів на добу. Це надзвичайно високі показники, звичайно, що для того, щоб тримати той самий темп стрільби, щоб ефективно нищити ворогів, нам потрібно масоване виробництво тих самих артилерійських снарядів і відповідно стволів для гармат, для того, щоб темп стрільби не знижувався, і відповідно точність вогню була максимально високою.